«Кармен» – опера Жоржа Бізе за одноіменною новелою Проспера Меріме, що вже більше 140 років збирає повні зали по всьому світу. Ми вже звикли, що це визнана класика. У Дніпрі на звичний сюжет подивилися під новим сучасним кутом, довірили постановку молодому хореографу і отримали балетний трилер. Додати нових персонажів, музичний супровід сучасних композиторів, переглянути класичний твір і переробити його на сучасний лад. Балет «Кармен та Хосе» для Дмитра Омельченка вже четверта постановка. Але це не позбавляє хвилювання і особливої відповідальності. Всі знають «Кармен», всі знають цей лібретто, всі знають цей розказ. Тобто показати його на сцені, щоб це було цікавіше, ніж, можливо, рассказ Мериме – это очень сложная задача. Обычно в балетах и в операх у нас Кармен как первое лицо и главный герой. У нас же все-таки Хозе и Кармен – они равнозначные личности. То есть мы показываем переживания Хозе тоже. Окрестили этот спектакль балет-триллер со всеми вытекающими. Любовь, страсть, стрельба, погони и тому подобное. Все будет не страшно, но мы пытались сделать это интересно, вот без остановки, чтобы все вытекало одно из другого. Олена Печенюк тепер сучасна Кармен. Переконана, що в новому балеті-трилері образ рокової циганки заграє новими фарбами. Тим паче, кожна виконавиця бачить у класичному персонажі новели Меріме щось своє. Естественна сексуальність. Ну, как опять же, каждый, как бы, Кармен, наверное, свой подход. То есть я никогда не буду, как Катя, допустим, второй состав. Кармен, она такая, как я, никогда не будет. Поэтому у нас, в принципе, даже, наверное, нет какой-то такой четкой задачи в плане характера. Это наша работа, наверное, больше. Кто как чувствует и кто как это все может пережить и отдать. Очень тяжело каждый день играть. Мы-то репетируем уже около полугода, ну, 3 месяца, допустим, так вот стабильно от Кармен. И каждый день вживаться и переживать это, ну, это очень тяжело. Подивитися на класику під кутом сучасності запрошують в Дніпропетровському академічному театрі опери та балету. Прем'єрні покази балета-трилера «Кармен та Хосе» відбудуться вже із 25 листопада. Кирило Бережний, Дмитро Бальчак. Новини 9 каналу.